Доброго ранку! Я Олександра Кучеренко, і сьогодні я поставлю 33 запитання, які нині бентежать кожного українця. А відповість на них Ігор Кузін. Ігор Кузін – головний санітарний лікар України, заступник міністра охорони здоров'я. Має досвід роботи в Інституті епідеміології, у Центрі протидії ВІЛ та СНІДу та Центрі громадського здоров'я МОЗ. Є національною контактною особою в Україні Європейської системи епідеміологічного нагляду. 36 років. Неодружений. Пане Ігоре, доброго ранку. Доброго ранку. Рада, що ви завітали у ранок у Великому місті на ACTV. У мене, як і у багатьох глядачів, накопичилося дуже багато запитань до вас. Їх цілих 33. О. Якщо готові, розпочинаємо прямо Давайте. Зараз. Поїхали. Чай з лимоном чи з малиною? З малиною. А далі вже більш серйозно, бо з ковідом нині не до жартів. Яку оцінку ви б поставили МОЗ і особисто собі за темпи вакцинації від COVID-19 в Україні? Я впевнений, що це 4 по 5-бальній шкалі. Показник вакцинації від коронавірусу в Україні один з найгірших в світі. Тільки 16,7% повністю вакцинованих українців. В Південній Африці для порівняння 17,9%. То чому компанія з вакцинації провалилася? Я не можу сказати, що вона провалилася. Інфраструктура і сама вакцина була доступна для українців ще, напевно, спочатку літа. На жаль, ми стикнулися з доволі потужним антивакцинальним рухом, з доволі великою кількістю саме міфів та фейків навколо вакцинації. Який найпоширеніший міф про вакцини від коронавірусу серед українців? Міф про те, що від вакцини я можу померти, або вакцина неефективна, або вона змінює моє ДНК. В Україні створили Центр протидії дезінформації. Чи співпрацювала МОЗ з цією структурою у протидії міфам і фейкам про вакцинацію? Так, ми з ними працюємо, ми обмінюємося інформацією, в тому числі ми використовуємо спільні джерела опитування соціологічної думки, коли пропрацьовуємо саме комунікаційну стратегію або кампанію. Чому українці не довіряють МОЗ? Я впевнений, що це, напевно, відсутність такої культури використання доказової медицини. Мені здається, що з боку Міністерства охорони здоров'я ми дуже сильно сфокусовані були впродовж перших місяців вакцинальної кампанії на групах ризику, оскільки розуміли, що вакцинація груп ризику є пріоритетом. Який відсоток людей похилого віку в Україні досі не вакциновані, попри те, що вони входять в групу високого ризику? Біля 80% – це люди 60+ років. Цифри низькі. Як саме збираєтеся виправляти ситуацію? Ми бачимо, що ті регіони, які поступово заходять, на жаль, в червоний рівень епідемічної безпеки, там вакцинація нарощується. В тому числі використовуємо такі альтернативні моделі, як вакцинація у відділеннях Укрпошти, як використання мобільних бригад, які зараз циркулюють, у тому числі по найвіддаленіших саме селах. Чи вдасться до кінця року повністю вакцинувати від COVID-19 бодай 40% українців, як цього вимагає ВОЗ? За останні пару тижнів вже цифри значно зросли, тому маю надію, що так вдасться. Чи можна було уникнути нової хвилі захворюваності в Україні? Нової – ні. Кожна країна, і в тому числі країни Європейського Союзу, вони також переживали таку хвилю. Україна зараз на третьому місці в світі за добовою смертністю від COVID-19 і на другому серед європейських країн. Хто в цьому винен? Перш за все вірус. Це штам Дельта, який є набагато агресивніший, і він призводить до великої кількості саме випадків з важким перебігом. Зараз все більше регіонів переходять у червону зону. Чи почервоніє вся країна? Сподіваюся, що ні. Якщо область або те чи інше місто буде дотримуватися протиепідемічних вимог, то область ніколи не зайде в червону зону. Чому охочих вакцинуватися стає більше лише тоді, як обмежується доступ до ресторанів, торгівельних центрів та громадського транспорту? Мені здається, що психологічно багато людей вважало про те, що червона хвиля або не дойде до їх області, або що вони ще встигнуть вакцинуватися. А коли буде спад захворюваності в Україні? Ми очікуємо, що ближче до кінця листопада можуть починатися вже ознаки певного спаду захворюваності або зменшення рівнів. Скільки ще триватиме пандемія? Ми не очікуємо, що пандемія завершиться швидко. Мова йде про 3-4 роки щонайменше. Днями Мальта, член ЄС, заборонила в'їзд українцям навіть із сертифікатами про повну вакцинацію через численні підробки. Як будете боротися із засиллям фальшивих ковід-сертифікатів? Я особисто не розцінюю, що цей відсоток підробних сертифікатів є якимось занадто великим або більшим, ніж по іншим державам. Це зараз урядом ініційовано законопроект про посилення кримінальної відповідальності і відповідальності не лише до по відношенню до людини, яка користується таким сертифікатом, але й до лікаря, який вніс завідомо неправдиві дані до електронної системи охорони здоров'я. Нині термін дії сертифікату про вакцинацію в Україні – півроку. Коли треба буде робити ревакцинацію? Термін дії сертифікату є 1 рік. І дійсно, на початку багато людей згенерувало собі сертифікати, отримали сертифікати на півроку. Треба повторно перевипустити такий
такий сертифікат для того, щоб він мав термін дії 1 рік. Через 1 рік ми плануємо проводити повну ревакцинацію за стандартною схемою, але зараз у тому числі розглядається питання про введення додаткових або бустерних доз, особливо для груп ризику. Коли Україна планує укладати нові контракти про поставки вакцин, щоб у 2022 році вакцинувати українців повторно? Контракти вже укладені, вони є довгостроковими, тому мова йде про переговорний процес, який буде полягати скоріш в обговоренні термінів поставки вакцини. Чому не всі лікарі вакцинуються від COVID-19? Деякі лікарі перехворіли і вони чекають, поки сплине 3 місяці після завершення їх активної хвороби. Багато лікарів зараз вакциновані, це більше ніж 80%. Якою вакциною самі щеплені? Вакциною CoronaVac, якщо не помиляюсь, то в червні. Родина в мене вакцинована вакциною Pfizer. Як довго тримається імунітет після повної вакцинації? В середньому це 9-10 місяців. Вакцина не дає повного захисту від інфікування, але значно зменшує ризик тяжкого перебігу та смерті. Навіщо робити щеплення дітям, якщо вони легко долають коронавірус? Діти можуть поширювати коронавірусну інфекцію. До того ж, є діти, які мають важкі супутні соматичні захворювання, і навіть звичайне інфікування коронавірусною хворобою в них може призвести до важких наслідків. Нинішня хвиля коронавірусу ще навіть не на піку, але низка областей вже повідомляє про заповненість лікарень у 70-95%. То що робити з такою катастрофічною нестачею місць в лікарнях? Додаються своєчасно і доволі швидко нові лікарні з резервної хвилі. І за рахунок маршрутизації пацієнтів вдається тримати загальнонаціональний або навіть загальнообласний показник на рівні десь 60-65%. Міністр охорони здоров'я Ляшко повідомив про зупинку 2 українських заводів з виробництва медичного кисню через планові роботи та технічні несправності. У Чернігові вже повідомляють про критичну нестачу кисню. То чому МОЗ заздалегідь не подбали про неперервну роботу стратегічно важливих об'єктів під час пандемії? Один з заводів, який зупинявся на регламентні роботи, він починає свою роботу вже завтра і один з 1 листопада. Окрім кисню та місць в лікарнях, в Україні не вистачає медичних працівників. Десятки тисяч медиків емігрують, за даними Центру Разумкова, тільки за 2020 рік виїхали 66 тисяч. Хто лікуватиме українців? Напевно, кожна країна стикнулася з фактом нестачі лікарів. Ну, в Україні вона завелика. Як зупинити цю тривожну тенденцію? Мова йде про підвищення заробітної платні саме лікарям і відповідні зміни до бюджету України, вони вже були подані. Медики, які працюють із ковідними пацієнтами, отримують плюс 300% доплати. Тоді як решта лікарів по 6-8 тисяч гривень. Коли у медиків буде гідна зарплатня? Відповідні зміни були вже подані до проєкту бюджету на 2022 рік, щоб така норма по застосуванню там умовно підвищеної заробітної плати, вона стосувалася і лікарів звичайних стаціонарів або відділень. Яка зарплата у головного санітарного лікаря України? Біля 30 тисяч. Як вам нові дороги? Нові дороги нормально. На їх будівництво і ремонт, зокрема, пішли гроші із так званого ковідного фонду. Я не був долучений до будь-яких рішень, які стосувалися розподілу такого фонду. Що вважаєте головною проблемою медичної системи України сьогодні? Повільні зміни. Швидко продовжіть фразу. Пандемія закінчиться як тільки? Як тільки всі українці вакцинуються. Мені стає страшно, коли? Коли я отримую повідомлення про нові інфекційні хвороби. Найбільше я жалкую, що? Що деякі ініціативи я не встигаю фізично впровадити в життя. Усім українцям я бажаю. Лише здоров'я. Дуже дякую за нашу зустріч. Сподіваюся, ви не дуже змерзли. Це нормально. І бажаю вам здоров'я. Дякую. Дякую вам.